Чудовий об'єм і неперевершений блиск, як після салону, з фен-щіткою Ровента. В комплекті 2 насадки різного діаметру для надавання волоссю неймовірного об'єму. Насадки мають керамічне покриття. Фен-щітка працює від мережі, потужність 1000 Вт. Під час роботи щітка автоматично обертається у вибраному вами напрямку. Це допомагає професійно укладати волосся і одночасно його висушувати. Прилад має 2 режими температури та функцію обдуву холодним повітрям. Завдяки іонізації ваше волосся бездоганно сяятиме. Ця унікальна технологія знижує статичний заряд і робить волосся гладким і блискучим.